буде там якесь, ми всі розуміємо, що Лохвиця – це є центр. Ми на центр буде якийсь процент, а потім процент від надходжень будуть виділятися на старостати. Ну, коли почала працювати міська рада, всі наші домовленості десь ділись, на старостати коштів практично не виділяється. І на останніх ось зустрічах проходили в нас так звані змістовні звітування міського голови без змісту на запитання жителів, а як же фінансується, які кошти виділяються на фінансування старостатів, міський голова запитав, а які кошти? Розумієте, оце вся біда із-за того, що прийшли у міську раду, прийшли 13 сільських рад, 12 сільських рад, 12, вибачте, сільських рад своїми бюджетами, які жили і розвивалися, а зараз 2 роки вони не розвиваються, бо їм не виділяються кошти.